Ще кілька років тому офіційна наука не сприймала всерйоз доказів існування снігової людини. А криптозоологів, фахівців, які вивчають єті, вважали псевдонауковцями. До початку ХХ століття так само вигадкою наука вважала горил. Дослідники, які поверталися з Африки та розповідали про великих, схожих на людей мавп, просто висміювали. Довго вчені не могли повірити і в існування австралійського чорного лебедя. Аж допоки голландські мореплавці не привезли птаха до Європи. Минулої осені відомий американський криптозоолог Кен Герхард виявив в національному заповіднику Тонто у штаті Аризона велетенський барліг. Від стороннього ока лігво було старанно приховано травою та гілками дерев. Поряд чоловік помітив відбитки босих ніг 60-го розміру. А в самій схованці – хутро та екскременти невідомої науці тварини. Дослідник стверджує, житло належить єті. Через гігантський розмір стопи в США його називають «бікфутом». Заява Кена Герхарда стала справжньою сенсацією і поновила серед науковців дискусію щодо існування снігової людини. З усіх куточків Америки почали надходити численні свідчення очевидців, які особисто зустрічали легендарну істоту. Так, адміністрація міста Індіанаполіс повідомила, що двометровий бікфут нещодавно потрапив під колеса вантажівки місцевого водія. Але затримати чи надати допомогу потерпілому чоловік не встиг. Істота втекла у ліс. А пенсіонерка зі штату Огайо зустріла волохатого монстра у своєму власному саду. Налякана жінка одразу ж кинулася до будинку по рушницю. А коли повернулася, незваного гостя вже не було. Цей волохатий гігант реально існує. Він живе у багатьох віддалених районах світу. Бігфут дуже розумний та майже невловимий. Чи можуть бути американські бікфути та українські чугайстри родичами? Провідний український криптозоолог Анатолій Сидоренко упевнений, чугайстер – це особливий підвид легендарної снігової людини. Ми приходимо к виводу, що від Іспанії і до Дальнього Востока, до Чукотки, тут живе один вид. Що називають в науці реліктові гомінойди? Анатолій вивчає загадковий феномен близько 20 років. Часто влаштовує наукові експедиції в Карпати і сам кілька разів спостерігав монстра з ретельно підготовленої засідки. Останнє наблюдення у нас було іюль 2017 року. Я його наблюдав ближче, ніж вас, буквально з 2 метрів. Він пройшов мимо мене, глядя так під ноги, крупний, красивий самець, атлетичного тілосложення. За словами науковця, чугайстер мешкає не лише в районі Карпат. Дослідники фіксують його присутність також і на сході країни. Зараз можна назвати 2 групи у нас на території України. Це Карпатська група і це Сєвєродонбаська група. В южних областях він ісчез. Тобто за багато десятиліть ні одного случаю наблюдення. Двометрових волохатих чудовиськ вже понад 50 років фіксують біля села Константинівка, неподалік Краматорська. І докази, які зібрали криптозоологи, свідчать про те, що чугайстри мають інтелект. Ці фотографії зроблені Анатолієм Сидоренком та його британським колегою Девідом Арчером. Заплетені гриви коней – справа рук єті. Чому вони демонструють любов до цих тварин, поки невідомо. Натомість селяни скаржаться, що загадкові істоти крадуть з їхніх городів капусту, буряк, кабачки, яблука та малину. На основі знайдених екскрементів зроблені виводи, що десь 60-70% – це рослинна піща, трава, там все. І 30-40% – це животна піща. Случаї, коли діти їли людей, такі не зафіксовані. Очень любят молодую кукурузу. Во время созревания кукурузы они выходят на полях и могут неделями там жить. І лише в голодний зимовий період снігові люди крадуть домашню худобу у довколишніх селах. Коли ж їм це не вдається, доводиться їсти кору дерев, мох та лишайники. Ну от від лишайника. От він називається ісландський мох. Он вполне нашим снежним чоловіком відправляється в пищу. Он съедобен, питателен, багат на мінеральні вещества.
Владислав Канюка виявив характерні місця ночівель та сліди снігових людей навіть на одному з безлюдних островів поблизу легендарної козацької Хортиці у Запорізькій області. А місцеві рибалки зізналися, що Єті регулярно краде в них свіжовиловлену рибу. Воровал рибу. Виділи, що якийсь волосатий дядька вдруг схватив цей садок і з ним як чухнув.